До уваги підприємців відбулися зміни у законодавстві щодо застосування РРО. З 1 січня 2021 року до 1 січня 2022 року не треба застосовувати РРО фізичним особам, платникам єдиного податку другої четвертої групи, обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує 220 розмірів мінімальної зарплати. Це 1 320 000 гривень у 2021 році, незалежно від обраного виду діяльності. Відповідні зміни закріплені у законі номер 1017 від 1 грудня 2020 року, який набув чинності 10 грудня, але є винятки. 1 січня 2021 року у нас обов'язкує до застосування реєстратори розрахункових операцій для платників другої, четвертої групи єдиного податку, які здійснюють діяльність щодо ремонту побутової техніки, яка підлягає гарантійному ремонту, лікарських засобів, медичних засобів, які входять у вжиток, і додавалося в нас ще ювелірні вироби, торгівля ювелірними виробами. Тобто з 1 січня 2021 року дані платники зобов'язані використовувати реєстратор розрахункових операцій. Варто додати, ліміт для невикористання реєстраторів розрахункових операцій встановлений на рівні 220 мінімальних заробітних плат. Прийняття даного закону сприятиме захисту добросовісних платників податків від тіньового сектору, наголошують податківці, щоб тіньовики не мали можливості перешкоджати діяльності підприємцям, які працюють прозоро, створюють робочі місця і наповнюють державну скарбницю.